На Харківщині триває ремонт доріг. Днями губернатор області Юлія Світлична на зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом обговорила можливість додаткового виділення коштів на капітальний ремонт дороги Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка. Як виглядає дорога зараз, бачили наші кореспонденти. Про дорогу від Харкова до Змійова водії розповідають емоційно. Дорога так, вроді би, завжди була неплоха, але в цьому році ужас. Ужас, страсть, не то слово. Короче, едеш на встречку, такой-то короче, дороги нет. Дорога ушла вся. Поїздки такою дорогою автомобілістам нерідко влітають у копійчину. Ось і Максиму доведеться тепер викласти з 1,5 сотні гривень за ремонт колеса. І такі неприємності, за словами чоловіка, трапляються на дорозі постійно. Це просто що, об'їхати нікуди було. Встречка їхала. І коли встречка нету, можна з'їхати на другу сторону, а також ж тільки по ямам. Про проблемну дорогу у Харківській облдержадміністрації знають. Ремонт траси Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка голова області Юлія Світлична називає пріоритетним серед завдань на нинішній рік. Ось і на зустрічі із прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом наголосила на необхідності додаткового виділення коштів на капітальний ремонт цієї дороги. Роботи мають розпочатися 23 квітня. Наразі ж ведеться відновлення доріг на інших напрямках. У пріоритеті – шляхи, де їздять шкільні автобуси, громадський транспорт, а також під'їзди до лікарень. Здебільшого це ямкові ремонти. На цьому тижні ми обстежили міст. Це Балаклійський район. В прошлому році він був визнаний аварійним і роботи ще в прошлому році там були начаті. Аварійність ми там убрали. На цьому тижні разом з спеціалістами ХАДІ виїжджали туди. І буквально через неділю ми приступимо до ремонту цього моста. З 80 доріг області, які потребують того чи іншого ремонту, фахівці обстежили вже половину. Незабаром на них розпочнуться роботи. Згідно доручення також нашого губернатора Юлії Олександрівни Світлічної доручення «Укравтодору», ми в першу чергу виконуємо роботи на магістральних та національних дорогах. Далі будуть регіональні, територіальні. Вже розпочаті роботи з капітального та поточного ремонту у двох напрямках – Чугуїв-Ізюм та Харків-Ахтирка-Суми. Ольга Шевченко, Катерина Махова, «Вечірні новини».